Соня Гафт Грін та Говард Філіпс Лавкрафт. Четверта година. Десь о другій ночі я зрозуміла, це почалося. Свідком тому була похмура тиша нічної безодні, а настирливе сюрчання цвіркуна, сповнене таким завзяттям, що його не можна було вважати незумисним, стало тому підтвердженням. Це має статися о четвертій, у передсвітанковому мороці, саме так, як напророчив той злостивець. Спочатку я не могла в це повірити, адже мало хто здатен сприймати пророцтва мстивих безумців серйозно. Хоча було б щонайменше несправедливо звинувачувати мене в тому жахітті, якого він зазнав колись о четвертій ранку. Мене, певно, до віку мучитимуть спогади про ті жахливі миті. Тож, коли він зрештою помер і був похований на старовинному кладовищі через дорогу навпроти моїх східних вікон, я була впевнена в тому, що його прокляття мені не зашкодить. Хіба ж я не бачила на власні очі, як його мертве тіло, лопата за лопатою, засипали землею? Хіба ж могла тоді подумати, що його прах накликає мою погибель у визначений наперед день і час? Таким був хід моїх думок до нинішньої жахливої ночі світоглядного краху, сповненої невимовного хаосу та незліченних лиховісних знаків. Готуючись відійти до сну раніше, ніж зазвичай, я марно сподівалась подрімати за 2-3 години, всупереч думкам про пророцтво, що не давали мені спокою. Тепер, з наближенням вирішального часу, мені було все важче відкинути неясні страхи, що завжди юрмилися поза потоком свідомості. В той час, як прохолодні простирадла та мували розпашіле тіло, ніщо не могло вгамувати мій гарячковий розум. Натомість я не могла заснути, тривожно ворушучись з боку на бік у ліжку, у відчайдушній спробі відігнати за допомогою сну невідступну думку. Це має статись о четвертій. Можливо, я завдячую нестерпним хвилюванням своєму оточенню, фатальній місцині, де мешкала протягом багатьох років. Чому, з гіркотою запитувала я себе, саме цієї ночі обставини змусили мене лишитись у сумнозвісному будинку і тій його кімнаті, чиї вікна виходять на безлюдну дорогу та старовинне кладовище поза нею. В уяві постав кожен куточок того звичайнісінького цвинтаря. Білий паркан, примарні гранітні надгробки, оповиті аурою мерців, яких поїдають хробаки. Врешті, сила думки завела мене в більш віддалені і небезпечні глибини підсвідомості, так, що я майже побачила мовчазні постаті з-під землі, порослої неохайною травою. Небіжчиків, зогнилі кістяки, тіла, що шалено совались у домовинах, поки їх не здолав вічний сон, та сумирні кістки, зогнилі різною мірою, від цілих скелетів до невеликих зотлілих купок праху. З-поміж них найбільшу заздрість у мене викликали купки праху. Жах із новою силою охопив мене, коли уява перенеслась до могили безумця. Навіть подумки, мандруючи кладовищем, я б ніколи не насмілилася наблизитися до неї. Та коли крик жаху вже підступав мені до горла, щось випередило зловісну силу, що намагалася прикувати мій внутрішній погляд до могили безумця. Це був раптовий порив вітру, що не знамо звідки, налетів посеред тихої ночі і зі страхітливим тріском прочинив віконниці найближчого вікна, наяву відкривши моєму погляду старовинне кладовище, лиховісне й примарне в досвітньому місячному сяйві. Я згадую той порив вітру як щось розрадне, хоча чудово розумію, що він був звичайною випадковістю, якщо не знущанням з мене. Бо не встигла я охопити поглядом залиту місячним світлом картину, як зауважила нового лиховісного передвісника, що постав із-за виблискуючих у світі місяця
могильних каменів по той бік дороги, який цього разу в жодному разі не можна було видати за гру розуму. З інстинктивним острахом, глянувши у бік місця, де мав тліти винуватець мого лиха, його затуляла віконна рама. Я тремтячи спостерігала, як дещо, чий вигляд годі описати, загрозливо посунуло звідти, в моєму напрямку. Воно являло собою туманне безтілесне скупчення сірувато-білої матерії чи сутності, поки що мляве і примарне, та кожної наступної миті набуваючи страхітливої руйнівної сили. Як би я не намагалася пояснити цю мару якимось незвичним природним явищем, її моторошний, лиховісний і, перш за все, умисний характер заволодів моєю уявою, викликаючи нові хвилі трепету і поганих передчуттів. Тому я була цілком готова до відверто мстивої, заздалегідь лихої кульмінації, що чекала на мене невдовзі. То був символічний провісник моєї погибелі, очевидної і невідворотної. Щомиті дивна химера ущільнювалась і збільшувалась у розмірах, урешті набувши вигляду майже відчутної на дотик подоби. Обриси оберненої в мій бік частини поступово набули помітно ввігнутої круглої форми, поки вона, примарно похитуючись, не застигла в кінці дороги. І доки примара стояла там, у туманному нічному повітрі, осяяна хворобливим місячним світлом, я зрозуміла, що вона нагадує велетенський циферблат спотвореного годинника. Після цього страхітливі події змінювали одна одну з диявольською швидкістю. Справа, в нижній частині примарного циферблату, на місці годинникової стрілки, виникла жахлива чорна істота, безформна і невиразна, яка проте мала чотири довгі пазористі кінцівки, що жадібно простяглись у мій бік. Моторошні образи і розташування цих лап були знаком зловтішної долі, позаяк вони з'явились у тому самому місці, де на моготливому циферблаті моєї погибелі мала б бути римська цифра 4. Потім почвара відділилася або ж вислизнула з увігнутого циферблату і якимось незрозумілим чином почала наближатися до мене. Тоді стало видно, що чотири її довгі, тонкі й прямі пазористі кінцівки мали огидні ниткоподібні щупальця, кожне з яких, незалежно від решти, безупинно і відразливо навпомацьки нишпорило довкола. Спочатку повільно, та згодом усе швидше, поки мені не запаморочилось у голові від їхнього божевільного руху. Та на довершення цього жахіття я враз почула всі стишені загадкові звуки. В тисячу разів гучніші вони пронизували раптове нічне пцетище, в один голос нагадуючи мені про ненависну четверту годину. Даремними були намагання сховатись від них, натягнувши на голову ковдру. Марними – спроби заглушити їх власними криками. Нерухома й оніміла, я болісно відчувала кожен порох і звук у тій моторошній місячній тиші. Коли я опинилась під ковдрою, у несамовитому дзвищанні цвіркуна, від якого голова розколювалась на шматки, мені вчувся страхітливий вирок. «Скорро! Скорро!» Це тільки посилило мій жах, позаяк дзищання ненависної комахи, мов величезний молот, що сили гатило по моєму напруженому слуху. Висунувши бідолашну голову з-під невдалого прихистку, я поринула в іще нестримніший диявольський хаос, на щойно пофарбованих стінах кімнати, наче з'явившись за покликом загробної щупальцепалої потвори, глузливо вилися міріади сутностей – чорних, сірих і білих. Мов плоди чиєїсь божевільної уяви, одні з них були нескінченно малі, інші значно більші. Кожна вирізнялася власними страхітливими і гротескними рисами, та загалом усі мали одну й ту ж саму моторошну форму. Я знов спробувала не зважати на нічні жахіття, та дарма, то меншуючи,
то більшаючи, то зблизька, то здалеку, кружляючи сутності, рухалось у хворобливому загрозливому ритмі. І кожна з них була схожа на диявольський циферблат із єдиною зазначеною там лиховісною цифрою, що знаменувала невідворотну і фатальну четверту годину. У спробі позбутися безупинної примарної круговерті я збентежено поглянула у вікно та знову побачила замогильну потвору. І якщо спершу вона здалася мені моторошною, то наразі стала настільки страхітливою, що годі описати. Невизначену матерію її фантомного тіла тепер охопило згубне багряне полум'я, через що усі її чотири огидні пазористі лапи зі щупальцями металися довкола живими пламенистими язиками вогню. Потвора навмисно знущалася, то наближаючись, то віддаляючись, і глузливо витріщалася на мене з мороку. Тоді, в похмурій тиші, за помахом чотирьох в'юнких пазуристих лап, демонічні сутності на стінах ураз почали ритмічно відбивати такт якоїсь нелюдської сарабанди, допоки все довкола не перетворилось на пекельний коловорот танцюючих, стрибаючих, галопуючих, літаючих, глузливих, злостивих і погрозливих циферблатів, на яких палала четверта година. Я почула, як за обрію, споза химерних морських хвиль і зловонних трясовин, до мене стиха доноситься зітхання вранішнього вітру, спочатку ледь чутне, та згодом усе гучніше і гучніше, допоки його невпивне завивання не затопило мене гомінкою багатоголосою какофонією, чия загрозлива пульсація. «О четвертій! О четвертій! О четвертій!» монотонно переросла звиття в оглушливий рев велетенського водоспаду, що врешті сягнув кульмінації і почав стихати. Він затих у далині, немов швидкий вантажний потяг, лишивши по собі дзвін у вухах, а ще глибокий нестямний жах, що відгонив сумирною скореністю долі. Незабаром настане мій кінець. Усі звуки видіння злилися в один неохопний хаотичний вир, фатальний, галасливий і загрозливий, у якому поєднались усі моторошні зловісні циферблати з жахливою четвертою годиною, що існували спокон віку і вічно існуватимуть у прийдешніх віках. Палаюча потвора повільно наблизилася до мене впритул, торкаючись за могильними щупальцями мого обличчя і жадібно простягаючи пазурі до горла. Я нарешті мала змогу розгледіти її зблизька, споза фосфоруючих випарів цвинтарного повітря, і з жахом усвідомила, що це, по суті, спотворена, гаргулеподібна, карикатурна подоба чоловіка, з чиєї потривоженої могили і постала лиховісна істота. Тоді я зрозуміла, мені підписано смертний вирок. Страшні погрози безумця насправді виявились потужним диявольським прокляттям, і моя безневинність не стане на заваді згубному бажанню безпідставної помсти. Той нелюд пішов на все, щоб я сповна поплатилася за його страждання о лиховісній четвертій годині. На все, щоби зжити мене зі світу і ввергнути у потойбіччя, жахливе пристановище самих лише усатанілих, скажених душ. У вируючих язиках пекельного полум'я й сум'ятті триклятих годинникових циферблатів, коли вогненні пазурі вбивчо націлилися на моє горло, я почула, як із камінної полиці доноситься ледь чутне цокання годинника, що от-от має пробити годину, яка безупинно рвалася назовні зі смертоносної, глибокої, мов печера, пащі глузливої, скриготливої, хрипкоголосої, замогильної потвори, лиховісну, диявольську, фатальну четверту годину.